Там-там-там-там-там. Добрий вечір, ми з України, радий всіх вітати. Ну що ж, друга частина у нас реакції на Євробачення на репетицію. Тож, хочу сказати, що я не всі країни бачив виступи наживо і, можливо, якісь десь змінили, тому буде цікаво подивитися. Користуйтеся розділами і, звичайно, посилання на мої топи будуть, так що дивіться, підписуйтесь, поїхали. Слідкуємо, скоро Євробачення. Панове, мені цікаво знати вашу думку, тому будь ласочка, напишіть у коментарі, що ви думаєте з приводу цих живих репетицій. Хто покращив свій виступ, хто, можливо, трошечки був гірший, став розочаруванням. Будь ласочка, в кого більше шансів на успіх з огляду на ці живі репетиції? Дякую! Поїхали. Угу. Так, Даня. Щось він додав чи ні? Угу. Ну, такому зеленому все цікавенько, досить цікаво. Так, тінейджерська пісня, одяг, ну да, все. Але звучання трошки не те. О, оце я хотів побачити наживо. Класно співає, молодець. Правда, звучання не таке, як на записі, не таке. Образ класний вже. Вже класний образ. Беки заважають мені розчути її голос. Але так добре. А ну? О! А де шоу? Ага. Ну він класно виглядає тут. Мені подобається. В рожевій шортах. Кльово. Молодець. Давай-давай. Теодор, давай. Так, Естонія, подивимося. Так, ну цікавий одяг. Вона змінила. Якісь елементи шоу будуть чи ні? Більше продумала. Наживо гарно звучить. Добре. Так, змінив одяг. Так, додали ще підтанцовку. Ну. Ну, непогано. Непогано. Біт-поп такий. Диско-поп. Так. Так, ну що ж. Друга частинка в нас закінчилася. Та, ну, цікаво, цікаво. Дивитися зміни, дивитися, як змінили костюми, дивитися, як дещо змінилося, навіть почути наживо. Та. І отже, дорже товариство, такий коротенький цей випуск, тому що я по оригіналу йду. І що ж, дякую вам за увагу, дивимося третю частину, давайте там заглядайте в опис там, чи ще десь, і поїхали. Дякую всім за увагу, з вами був Роман Співак, побачимося в наступній частинці.